Один загиблий і двоє поранених. Ситуація на Донбасі загострилася. Бойовики сьогодні вже 14 разів відкривали вогонь по наших військових. Більше половини обстрілів із забороненої зброї. Гаряче зараз по всій лінії фронту. Українським армійцям доводиться бити у відповідь. На позиціях біля Авдіївки побував Геннадій Вівденко. Провокації бойовиків в Авдіївській промзоні не припиняються ані вдень, ані вночі. Наші відповідають на ураження. Атаки диверсійних груп відбито. Вони просто іщуть слабкі місця. Вони думають, що ми тут деякі позиції побросали. Тут народу ніту не вистачає. Або ще щось. Або просто сплять. Ми зараз от прийдемо, нічого не вийде. Без всяких цих самих їхніх діла не будуть відповідати. А виявляється, все побросали, як криси поубігали. За кілька місяців відповідальна за цю ділянку механізована бригада встигла як слід укріпитися. У проміжках між опорними пунктами натягли захисну протиснайперську сітку. Ось так наші воїни бережуться на фронті. Звичайна садова сітка, але вона закриває переміщення наших бійців до позицій. Навіть така дрібниця стає тут дуже важливою. З боку окупантів – професіонали з новітнім російським озброєнням. Приїжджають снайпери, там гранатометчики і так далі, які пристрілюють наші позиції, щоб в дальнейшому вести більш масштабну якусь операцію. Вище бруствору траншеї підніматися тут не можна. За 200 або навіть 40 метрів злагоджено працюють групи ворожих кулеметників та снайперів. Із-за снайперів часто їх голову не висовують лишній раз. І теж при передвиженні листва падає ближче к зимньому періоду. Треба вестися більш акуратніше немножко на позиціях. Навіть на собаки не вилазять лишній раз наверх. Ну так, в принципі, те ж саме, все монотонно, вся ця стрілкотня, кожен день вже приїдається. На цьому опорному пункті одна із головних відрад наших бійців – Умка. Харків'янин Олег особливо відзначає сміливість підопічної. Щенком там попало місячним, вже переболіло чим-то, залізе, поцинкує зверху, там полежить, блін, навіть по них не стріляє. Молодець, да? З вечора до ранку знову бій. Нещодавно один із наших бійців був поранений осколками гранати на цих позиціях. Противник змушує давати вогневу відповідь. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.